Всім добрий вечір. Сьогодні на сайті Canon я прочитав оголошення, що вийшло нове програмне забезпечення для камер 5D Mark IV під індексом 1.04. Отож, я вирішив продемонструвати це, яким чином обновляється камера. Що нам потрібно? Нам потрібна наша камера. Раз. Далі картридер. І флеш-пам'ять, на яку записуємо файлик обновлення. Для початку нам потрібна SD-карточка. Її слід відформатувати. Вставляємо у свій фотоапарат. Заходимо в меню. Вмикаємо камеру. Нажимаємо форматування, вибираємо слот. Відформатували. Вимикаємо камеру. Витягуємо карточку. Вставляємо її в картридер. І на ню закидаємо файлик обновлення. Canon, зайти в розділ Drivers and Downloads, вибрати секцію Firmware, вибрати операційну систему, з якої ми це будемо робити, і натиснувши на кнопку Download, скачати файл і записати його на диск. Збережений файл, він у форматі ZIP, розпаковуємо його. У нас є файли для оновлення і папочка з документацією на різних мовах. Отже, записаний файл на флешку ми беремо, відкриваємо слот для флеш-пам'яті в фотоапараті, вставляємо, переводимо наш режим камери в програмний режим P. Включаємо камеру. Насамперед нам необхідно перевірити заряд батарей для того, щоб в не самий підходящий момент вимкнулася камера. Отже, в нас батареї достатньо заряджені. Шукаємо меню, де вказано останнє програмне забезпечення камери. Дивимося, які останні прошивки. Вибираємо камера, нажимаємо кнопочку Set. Вибираємо ОК. Ну що, поїхали. Бачимо, процес пішов. Знайшовся файлик. Потрібно вибрати наш файлик. Нажимаємо ОК. Питається наша камера, чи обновляти, чи ні. Кажемо так. ОК. Камера каже, що не можна в процесі обновлення програмного забезпечення виключати камеру і необхідно зачекати певний період. Отож, чекаємо. Отже, в нас камера каже, що update is complete. Нажимаємо кнопочку ОК. Після того нам в документації говорять, що потрібно вимкнути камеру.
Вимикаємо її. Також в документації говорять, що нам потрібно витягнути батарею приблизно на 2 секунди. Беремо, відкриваємо слот з батареями, витягуємо її. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Усьо. Вставляємо батареї. Фіксуємо. Після того вмикаємо камеру, щоб далі використовувати нашу флешку, нам потрібно. До речі, перевіримо. От пише версія вже програмного забезпечення. Все чудово. Камера включилась. Переходимо на форматування карточки. Знову її форматуємо. Усьо. Дякую за увагу. До побачення.